Демобілізовані бійці АТО вже майже місяць проходять обстеження у лікарнях Дніпропетровщини. Зробити це вони мають змогу у будь-якій найближчій клініці. Там українських воїнів обстежать вузькопрофільні спеціалісти. За словами медиків, найчастіше демобілізовані звертаються до них за психологічною допомогою, а також для лікування наслідків контузії. Після завершення медогляду бійців АТО направлятимуть на санаторне курортне оздоровлення. В облдержадміністрації наголошують, для тих, хто не встигне пройти обстеження за місяць, строки обов'язково подовжать. Первоначально участник АТО приходит, сдает анализы, идет к терапевту и, как бы исходя из его жалоб, из его каких-либо личных пожеланий, терапевт уже организует талончики бесплатные на УЗИ, на МРТ, ну то есть все комплексные обследования, чтобы ребята прошли и получили действительно объективную картину своего здоровья. Попасть к врачу. Ну, довольно тяжело отпроситься с работы, надо либо отпуск брать за свой счет, ну, как бы проблема. А тут проблема эта устранена тем, что я могу вот в этот месяц пройти в любой амбулатории, из предоставленного списка, он открытый, да, выбрать ту больницу, которая мне удобна. Да, вот сейчас обеденный перерыв, да, то есть я вот приехал, сейчас вот планирую там пройти часть врачей.